День волонтера в Україні став знаковим у 2014 році, коли сотні небайдужих громадян стали поруч з військовими, щоб допомогти їм захищати країну. Але мало хто знає, як самі про себе говорять ці янголи доброти. Людина, яка за власним покликом на свій розсуд робить щось важливе для суспільства, для життя, для нас усіх. Волонтери прикривають тил на різних фронтах. Допомагають хворим, літнім людям, бійцям. Олександра Каладжієва згадує, з чого почалася її волонтерська діяльність. Побачила оголошення в інтернеті, що потрібні руки для того, щоб зустрічати та доглядати за пораненими. Прийшла сюди, залишилася. Ми зустрічали хлопців з Іловайська. Вони ризикують життям, втрачають здоров'я, проте не зупиняються у своїй діяльності ні на мить. Свою історію згадує волонтерка Оксана Чалова. Я волонтерю, мабуть, з самого початку, з 14-го року. Ми починали з госпіталя, мічки, потім почали їздити до хлопців, збирати по району. Я почала в Солонянському районі, ми збирали. Ми по школах їздили, там 5 ранку вставали і їздили, об'їжджали школи, сільради і збирали всі харчі. Якраз 14-му роки, коли це було дійсно потрібно. Постійні поїздки та тісне спілкування з бійцями. Дехто через волонтерство потрапив на війну. Так було і з Дашою Андрусенко-Якотюк. Каже, приємно, коли військові отримують допомогу з мирної України. Коли тобі присилають на фотографії такого качества, важість, але командир з тепловізором на колінах, чи викладене ПТНХ в труселях волонтерських, чи якесь привітання, там, ну, дякуємо за те, ти як намагаються, як стараються. Вони втомлені, змучені та незламані. Вони – люди з великим серцем, які завжди прийдуть на допомогу. А у всьому цивілізованому світі волонтерські рухи, вони існують, не дивлячись на те, в якої економічної, там, політичної чи в якоїсь там ситуації знаходиться країна. Наталія Гейман, Дар'я Пшенична, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».